Пожежа в житловому будинку на Новікова минулася без постраждалих. Загоряння сталося в кімнаті комунальної квартири на 4-му поверсі, в якій була замкнена 3-річна дитина. Рятувальники прибули на виклик у 19-й годині вечора, а вже через 14 хвилин ліквідували загоряння. Під час гасіння пожежі евакуйовано 12 мешканців будинку, у тому числі 2 дітей з квартир на верхніх поверхах. Вдалося врятувати і 3-річного малюка, який був у кімнаті, де й сталося загоряння. Його життю наразі нічого не загрожує. Причини і деталі пожежі встановлюються. Зайшовши до квартири, одразу ж виявили 3-річного хлопчика, евакуювали його та передали цілим та неушкодженим матері. Через те, що дим піднявся на поверхи вище, довелося евакуювати ще 12 осіб, із яких 2 дитини. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав. Причина та збитки наразі встановлюються.